was a deal. Можете пройти сюди? 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто цей брикет містить порошкоподібну речовину білого кольору, як ми бачимо. У Львові оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спільно з слідчими Державного бюро розслідувань викрили та нейтралізували міжнародний канал збуту кокаїну. Встановлено, що великі партії наркотовару дилери привозили на території нашої країни з Європи. До злочину виявився причетний 42-річний мешканець Львівщини, який до 2021 року проходив службу на посаді дільничного офіцера поліції. Він разом із змовниками, серед яких цивільні особи і службовці митних постів, отримував від іноземних наркоділків товар та реалізовував його через налагоджену мережу збуту. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями. За кілограм кокаїну отримували 45 тисяч доларів США. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування ДВБ Нацполіції, правоохоронці затримали колишнього підполковника поліції у Львові під час збуту чергової партії наркотиків більше 3 кілограмів, вартість яких на чорному ринку може сягати 600 тисяч доларів США. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Йому вже оголошено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За кримінальні оборудки йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Крім цього, правоохоронці продовжують проводити досудове розслідування для встановлення обставин та осіб, причетних до незаконних оборудок. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.